Ініціативу «Партнерство відкритий уряд» активно впроваджують відтепер і в українських органах влади. Ініціатива об'єднує 58 країн світу і спрямована на збільшення рівня відкритості влади до громадськості. Не стала винятком і Тернопільщина. Про перші кроки у цьому йшлося під час засідання громадської ради. Втілення ініціативи відкритого уряду в облдержадміністрації поки на стадії громадського обговорення. У січні поточного року розроблено ряд заходів, спрямованих на те, щоб діяльність органів влади стала доступнішою та ближчою до громадян. Ініціатива скерована на залучення широких кіл громадськості до роботи органів державної влади. І третя задача, така, яка стоїть, це підбір якраз в органи державної влади, десь і заохочення до роботи в органах державної влади високопрофесійних, чесних, порядних людей. Тобто це ініціатива передбачає цілий ряд заходів по тому, щоб зробити більш відкритою, більш прозорою діяльність не тільки центральних органів виконавчої влади, але й діяльність структурних підрозділів обласної державної адміністрації і територіальних органів виконавчої влади. В області створено робочу групу, яка розробила антикорупційну програму. Спільна діяльність членів робочої групи дала відповідний результат. Було напрацьовано проект обласної програми запобігання та протидії корупції на 15-16 роки. Відповідно, десь були заслухані звіти структурних підрозділів на тих на даній робочій групі. Бачу, що дехто навіть був, по-моєму, і присутній з членів громадської ради на тих обговореннях. І що дало в результаті схвалення розпорядження голови обласної державної адміністрації від 3 червня. Саму програму, тобто вона вже ніби як затвердження, зараз чекає рішення, ну, розгляду її на сесії обласної ради. Значить, метою програми є зниження рівня корупції в області шляхом усунення передумови і виникнення через впровадження превентивних заходів, зміцнення законності, а також формування у суспільстві нетерпимого негативного ставлення до корупції. Ще одним кроком до прозорості влади стане запровадження системи електронного документообігу. В облдержадміністрації документи вже зараз відправляють в електронному варіанті. Якраз така система, вона дозволяє на сьогодні мінімізувати корупційні ризики і дозволяє ефективно працювати. На жаль, в Тернопільській області ніколи не ставилось питання про введення централізованого документообігу електронного. От, як я казав, в наших сусідів мережа включає обласну адміністрацію, обласну раду, районні адміністрації, районні ради, центральні органи виконавчої влади і кожну сільську раду. Досвід запозичать у своїх луцьких колег, які одними з перших запровадили електронну систему документообігу в органах влади та центрах надання адміністративних послуг.